Наразі вся територія нашої області перебуває у зеленій зоні. Це свідчить про те, що коронавірусна інфекція йде на спад. Наразі у Хустській центральній районній лікарні функціонують два ковідні відділення – реанімаційне та інфекційне. На сьогоднішній ранок у нашому лікувальному закладі знаходилось 14 хворих на ковід-інфекцію. 12 в інфекційному відділенні, всі легкої та середньої тяжкості хвороби. І в реанімаційному відділенні двоє хворих, тяжких хворих нема. Ці хворі середньої тяжкості течення хвороби. Та попри покращення стану захворюваності в області, лікарі рекомендують не забувати про дотримання карантинних обмежень. Також медичний директор пояснив, як саме проходять обстеження інфіковані коронавірусом пацієнти на даний час. Всі хворі, котрі звертаються за допомогою по поводу ковід-інфекції, вони проходять експрес-антиген на базі інфекційного відділення. І в залежності від тяжкості хвороби, в залежності від показників антигена, йому, значить, рекомендується дальніше лікування або амбулаторно, або в условиях стаціонара інфекційного відділення нашої лікарні. Також лікар провів паралелі між ситуацією в пік хвороби та зараз і повідомив, що захворюваність зменшилася у 10 разів. Пік хворих максимальний був у нас 160 хворих на сутки на базі інфекційного відділення, ще додатково розгорнутих двох інфекційних відділень і реанімаційного відділення. Було 160 хворих. В настоящее время, на сьогоднішній ранок, у нас хворих 14. Тобто більше, ніж 10 разів кількість хворих на стаціонарному лікуванні уменшилось. Ще можемо нагадати, що в країні триває кампанія з вакцинації проти коронавірусу. Зробити її можна у сімейного лікаря. Спеціалісти якомога частіше звертають увагу громадян на вакцинацію, адже вона є головним елементом на шляху до подолання пандемії.